Нова українська школа, стара українська корупція. СБУ викрила масштабну схему махінації з закупівлями шкільного обладнання. Йдеться про комп'ютерну техніку та інтерактивне устаткування для учнів перших і других класів. Подробиці далі. Фізкульт-хвилинка в першому класі Микитинецької гімназії. Проводять її за допомогою ноутбука, який для них нещодавно придбав Косівський районний відділ освіти. Таких ноутбуків районний відділ освіти закупив цього року майже 30. І все б нічого, та параметри техніки не відповідають вимогам Міністерства освіти. Відділ освіти – це є окремо юридична особа. Тобто вони мають спочатку свою бухгалтерію, це так і окремлений структурний підрозділ, як керівник, який це проводив. Він несе відповідальність. Я завтра мав інформацію і пізніше від нього вже почув, що в нього були обшуки і є така ситуація. Із начальником Косівського райвідділу освіти нам вдалося поспілкуватися лише телефоном. Каже, умов закупівель вони не порушили. Уся придбана ними техніка доброї якості та й ціни на неї ринкові. Ми закуповуємо за рахунок прихідної освітньої субвенції. Ми дивилися по цій техніці, яка закуповувалася на рівні України, то ціни в нас ще є нижчі. Я можу це підтвердити, бо я маю аналіз по системі ProZorro. Правоохоронці виявили цілу схему махінацій під час закупівель техніки для нової української школи. У СБУ кажуть, питання почалися ще до організації самих тендерів. У них перемагали обрані фірми, оскільки всі вимоги були прописані конкретно під них. А всі інші компанії з торгів знімали, навіть якщо пропозиції були вигідніші. Співробітники СБУ задокументували факти закупівлі готових партій комп'ютерного обладнання за ціною, що вдвічі перевищує роздрібну вартість цих моделей. Для збільшення суми відкату фігуранти закуповували низькоякісну техніку, яка може завдати шкоди здоров'ю дітей. Імена головних фігурантів цієї справи в СБУ не розголошують, адже слідство ще триває. Та згідно з даними тендерних закупівель, усю цю техніку для шкіл продавали дві столичні компанії. Постачали майже по всій Україні. Загалом, за даними слідства, до оборудок із закупівлями причетні понад десяток різних комерційних структур. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.